Похід Сколи Параска зночівлює на зворотньому шляху. 10-11 листопада 2023 року. До станції Сколи добиралася поїздом номер 81. Прибула за розкладом о 6:36 ранку. Кава на автозаправці. Крутий підйом від супермаркету «Рукавичка» з виходом на марковану стежку номер 13. Промені ранкового сонця супроводжували нас приблизно до 11 ранку, точно за прогнозом погоди на сайті Windy Meteo Blue. На першому ж крутому кам'яністому підйомі ми із задоволенням для себе відзначили, що Сколівські Бескиди – це справжні Карпатські гори, а не приміський парк із цукровою ватою. Ми були готові до того, що на шляху до мети на цьому маршруті нам не слід розраховувати на джерела та струмки, тому ми просто перевірили стан джерела і пішли далі. Під час нашого руху лісовою частиною маршруту вітер загрозливо шумів у верхівках дерев, але йти не заважав. У
міру набору висоти нам стали зустрічатися ділянки з Інеєм на траві. Зі схилу гори оброслий верх відкрився вид на гори Зелена, Тимків верх та Параска з хрестом на вершині. На відкритих частинах хребта вітер дав про себе знати. Перший лід на першій калюжі цієї осені. Гору Тимків вверх ми благополучно пройшли траверсом. А ось і вид на новий туристичний притулок. Його відкриття було анонсовано у новинах на 13 годину 11 листопада 2023 року. До початку церемонії відкриття приблизно 24 години. Вітер такий, що здуває трекінгові палиці та ускладнює утримання рівноваги. Губи німіють, вільні складки одягу поводяться на вітрі як прапорці. Стали в нагоді рукавички та вітрозахисні окуляри. Але краєвид справді потужний. Головне зараз – це не втратити рівноваги та щоб не вирвало з рук вітром телефон, на який я цей краєвид зараз намагаюся записати.
Фух, ми це зробили. Для приготування їжі та чаю у нас було з собою 4 пляшки води по 0,75 літрів та залишок води у двох пляшках по 0,5 літрів. Чай з термоса 0,75 літрів ми випили ще дорогою на траверсі гори Тимків вверх. Для ночівлі ми вибрали місце на підвітряній стороні хребта, на схилі гори обросли верх. Намет Sierra Designs Clear Wing 2 ми встановили на траві майже без нахилу. Ставили на футпринт із прозорої плівки полікро. Під надувні матраци ми підкладали розкладні каремати. Зі спальників ми використовували трисезонний пуховий спальник Rockfront і бутерброд із двох синтетичних спальників Terra. Уночі та до 11 години ранку йшов дощ. Ми не промокли і не замерзли, хоча від дихання йшла пара, як на морозному повітрі. Спали в термобілизні, штанах, куртках-пуховиках та шапках. У спальнику для додаткового зігрівання ступень ми використовували устілки термопед. Запасний футпринт Тайвек ми використовували для розпакування наплічників перед встановленням намету та екскатертину. Через дощ вранці газовий пальник нам довелося ставити не на відкритому повітрі, а в тамбурі намету. Як підставку під пальник ми використовували трекінгові палиці та сидачку. Як тільки закінчився дощ, ми запакували речі та намет і вирушили у зворотній шлях. Спускатися по розмоклих схилах було слизько. Якби у нас не було трекінгових палець, то на окремих ділянках нам довелося б спускатись практично сидячи.
Підбиваємо підсумки. Цей похід не був для нас легкою прогулянкою. За два дні пройшли 21,6 кілометрів. З них 15,24 кілометрів першого дня, 6,36 кілометрів другого дня. Для навігації використовували платну версію програми Osmond, телефон заряджали від Powerbank. Переконалися у правильності рішення брати воду із собою, коли наперед відомо, що води на маршруті мало, чи її зовсім немає. Випробували новий пуховий спальник Rockfront 400. За температури плюс 2 спати можна. Випробували бутерброди з двох легких спальників Terra. Спати можна, але в одному пуховому спальнику було б краще. Випробували надувні килими Eagle Rock у поєднанні зі складаними карематами. Вдале поєднання для блокування холоду з боку підлоги. Знайшли гарне місце у Сколе, де можна в теплі, ситості та затишку почекати вечірнього поїзда. Називається «Колиба», знаходиться за супермаркетом «Рукавичка». Привітний персонал, ресторанне меню, працює допізна і є групка. В'йо, до нових походів!